Привіт! Ви на каналі MMA в деталях. Обговоримо грабіж, який стався на UFC Vegas 74. Були гарні поєдинки, але головний бій був занадто нудним, виглядав як якийсь спаринг. Так, були мікромоменти, але в цілому я очікував більшого. Бій був рівним, перемогу здобув Амір Аль-Базі. Але я взагалі не згодний з рішенням суддів. Це не те, що висловлювання неповаги до Аміра. Він продемонстрував гарну боротьбу. Він майже повністю задушив Кара Франца в третьому раунді. Проблема полягає в тому, що Кара Франц викидав і влучав набагато більшою кількістю ударів, і був лише один значний тейкдаун упродовж усього поєдинку. Звичайно, можна стверджувати, що Аль-Базі виграв перші 3 раунди, але важко так бути впевненим, коли рахунок ударів був не на його користь. Тим часом Кара Франц не залишив жодних сумнівів у 4 та 5 раундах. Він точно влучав численними ударами справа. Це не вперше, коли ми з вами бачимо, що судді сиділи спиною до октагона і роблять отакі сенсації. Маємо, що маємо, та вітаємо переможця Аль-Базі. Він, до речі, після поєдинку попросив титульний бій. Не знаю, цей бій не виглядав претендентським. Мені більше шкода Кара Франца, він дійсно показав гарну тактику, але цього було замало. Він мав винести свого опонента. Тепер, як на мене, він далеченько відлетів у погоні за титульним поєдинком. Розважальна битва ветеранів, бій між Алексом Касересом та Деніелом Пінедою був просто чудовим, чесним і прямолінійним. Пінеда не вміє битися на півсили. Весь перший раунд був абсолютним хаосом, коли Пінеда випускав надзвичайно потужні лоу-кіки. Він здивував всіх своєю настійливістю щодо боротьби. Касерес тричі змінював ситуацію, перехоплюючи і встановлюючи контроль на верхній позиції, але Пінеда все одно змушував так чи інакше захищатись його. Врешті-решт, перемогу здобуває Алекс Касерес. Швидкий та приголомшливий бій, який йшов всього-навсього 23 секунди. Легенда легкої ваги Джим Міллер знову зробив це. Він виніс новачка UFC, який погодився на бій в останній момент. Бажаємо здоров'я Джейсі Батлеру та вітаємо Джима Міллера з перемогою. А ми їдемо далі. Каріне Сілва, як справжня знахідка в UFC. Вона здобула всі свої 16 перемог нокаутом або сабмішенами. Вона не є однотипною бійчиною, оскільки майже однакова кількість її поєдинків завершується нокаутом або сабмішеном. Справедливо визнати, що з цим поєдинком важко зробити великі висновки. Сільва з легкістю пройшла свого опонента та показала свою техніку, зламавши коліно Кетлен Соузе. Ймовірно, це результат попередньої травми ноги Соузи або інших проблем з коліном, оскільки сама по собі ця позиція не повинна була спричинити ось таких уж пошкоджень. Бажаємо здоров'я Кетлен та найшвидшого повернення до тренувань. Що стосовно Сільви, то вона справжній кілер, це машина по фінішуванню, талант, який так необхідний жіночій літучій вазі. Таджикистанський новачок Мухаммад Наїмов, який погодився на поєдинок в останню хвилину, здивував усіх, зупинивши Джеймі Маларкі у другому раунді. Дон Тейл Мейл перемагає Андрія Орловський, потушивши йому світло у другому раунді. Вітаємо переможця! Ще один нокаут. Демон Блешкір теж перемагає Лауно Лосарду нокаутом у другому раунді. Обидва останні поєдинки, які я назвав, нагадують нам, наскільки непередбачуваним і небезпечним може бути бій. А з рештою результатів я з вами поділюсь на екрані. В цілому був такий собі Fight Night. А ми переходимо до останніх подій. Гемрот готовий побитися з Фізієвим. Після поразки у поєдинку проти Джастіна Геджа на UFC 286 у Лондоні 6-й номер легкого дивізіону UFC Рафаель Фізієв заявив про готовність повернутися в октагон. Чи є хтось з хороших партнерів для танців, доступний у серпні, написав атаман у своїй соціальній мережі, звернувшись до потенційних бійців. 7-й номер рейтингу UFC Матеош Гемрот готовий поділитися октагоном з Фізієвим. Давай зробимо це у вересні, братан. 5 раундів, відповів поляк у соціальній мережі. На даний момент Рафаель Фізієв і Матеош Гемрот єдині бійці топової десятки
легкого дивізіону UFC, у яких нема призначених поєдинків. Думаю, гарний поєдинок вийде між Матеушем і Рафаелем. З нетерпінням будемо очікувати, що з цього вийде. Ну а ми йдемо далі. Брайс Мітчелл відреагував на виклик, кинутий Мовсаром Євлоєвим. То коли ти будеш готовий побитися, Брайс? Ти говориш, що скоро. Якщо це не так, просто публічно визнай, що не хочеш мати зі мною справи. Брайс Мітчелл відповів: я чув, що ти все ще хочеш побитися зі мною. Це гарно, оскільки я шукаю суперника. Що скажеш на зустріч 5 серпня в Нешвіль? 29-річний Мовсар Євлоєв має серію 7 перемог в UFC і в останньому поєдинку одолав Дієго Лопеса рішенням суддів. 28-річний Брайс Мітчелл отримав ММА 6 перемог і зазнав 1 поразки від Ілії Топурії. Насправді, розглядаючи цей поєдинок, я навіть не знаю, на кого ставити. Хотілося, щоб Мітчелл переміг, але, дивлячись на останній поєдинок, Євлоєв досить гарно себе показав, тому дуже важко зробити висновок. Очікуємо самого поєдинку. Колишній тимчасовий чемпіон UFC у легкій вазі Джастін Гедже вважає свій бій з Дастіном Пор'є претендентським. Він каже, рейтинги складаються не просто так, можливо вони не такі чесні, як нам хотілося б, але Дастін займає 2-гу сходинку, а я 3-ю. Думаю, якщо Даріуш переможе, то він зустрінеться з Махачевим в жовтні, і переможець їхнього бою змагатиметься з переможцем нашого бою. А якщо Олівера переможе, то або я, або Пор'є відразу ж почне новий табір, сказав Гедже. Напевно, я погоджусь з Джастіном. Я думаю, що це дійсно найперспективніший план UFC. Президент UFC Дана Уайт ухилився від прямої відповіді на запитання щодо можливості Сергія Павловича замінити Стіпе Міочича у майбутньому поєдинку проти чемпа у важкій вазі Джона Джонса. Замість цього глава найсильнішої ліги світу почав розмірковувати про поєдинок Джонса з чемпіоном світу з боксом Тайсоном Ф'юрі. При цьому Уайт навіть не згадав про росіянина. У нас є певні плани, і ви знаєте, що я б хотів організувати поєдинок з участю Джона Джонса у Медисон Сквер Гарден у листопаді. І мені подобається ідея його поєдинку з Тайсоном Ф'юрі. І зараз тривають сперечання про те, хто є найстрашнішою людиною на планеті. Давайте це зробимо, просто набери мене Тайсона, якщо ти хочеш цього поєдинку. Абсолютно недавно ми з вами обговорювали дану ситуацію, і мені здається, що ніколи в житті не погодиться Тайсон Ф'юрі вийти в октагон. Він чітко дав зрозуміти, що буде себе відстоювати тільки в професіональному боксі. Ну а на цьому в мене все. Якщо тобі сподобався контент, підпишись на канал та вдар 2 по лайку та дзвінку. З вами були ММА в деталях. Почуємось.